Я невпинно працюю, щоб покласти край жахливому кровопролиттю між Росією та Україною. І дуже важливо, що переговори відбудуться в Туреччині цього тижня, ймовірно, в четвер. І вони могли б дати досить непогані результати. Наші люди збираються туди їхати. Марко збирається йти туди, інші збираються. І ми подивимося, чи зможемо ми це зробити. Якщо ж Путін в останню мить відмовиться від переговорів, США та ЄС запровадять потужні санкції проти Росії, включно з енергетикою і банківським сектором. Зокрема, європейські лідери закликали російського диктатора погодитися на 30-денне припинення вогню, тим самим довівши свою готовність до миру. Тепер за Путіним прийняти цю переговорну пропозицію та погодитися на припинення вогню. Якщо цього тижня не буде реального прогресу, ми хочемо спільно на європейському рівні працювати над значним посиленням санкцій. Розглянемо такі сфери, як енергетичний сектор та фінансовий ринок.